Протягом останнього тижня зросли черги на кордонах, як зі сторони України, так і з суміжних країн. Утворення черг частково пов'язане з впровадженням закону щодо спрощеного розмитнення транспортних засобів. У зв'язку з цим головним завданням на сьогодні є прискорення ввезення гуманітарної допомоги за кордону. На даний час я можу вам сказати, що кількість черг або кількість транспортних засобів, які стоять з боку суміжної території, дуже великі. На даний час можу сказати, що на вчора тільки суміжна сторона з митним постом Єгодином через була десь 800 автомобілів. До цього було 1200. В рамках цього Державної митної служби було збільшена кількість співробітників, які працюють на кордоні. Максимально, наскільки це можливо, було скорочено час. Велика кількість авто уповільнює везення гуманітарних вантажів та ускладнює роботу волонтерів. Нам потрібно для прискорення цієї ситуації, щоб волонтерські організації і ті, хто завозить гуманітарний груз, почали оформлювати дані, по максимальному могли оформити дані вантажі в електронному вигляді через ті силки, які є на сайті Державної митної служби і ті інформаційні ресурси там на Фейсбуці, щоб ми розуміли, які дані вантажі гуманітарні знаходяться з того боку, і максимально швидко надати можливість їм проходження через територію України і для отримувачів. Це надасть максимально, це один із заходів, який надасть максимально прискорити ситуацію з проходженням гуманітарного вантажу. Понад 14 тисяч транспортних засобів ввезли на територію України з моменту дії закону про спрощене розмитнення. І подальше така ж ситуація подовжується. Тому ми будемо приймати якісь рішення, будемо розглядаємо декілька питань, щоб прискорити або зменшити кількість транспортних засобів на кордону, зменшити цю кількість і надати можливість основним вантажам заїхати на територію України. Наразі вирішують проблему регулювання та зменшення кількості черг для своєчасної та швидкої доставки гуманітарної допомоги. Також розглядають питання внесення змін щодо закону про спрощене розмитнення.